Півторатижневий карантин – історія. Прилуцькі школярі вже другий день поспіль за партами долають граніт науки. Шестикласниця Олександра зізнається, повертатися до навчання після вимушеного відпочинку – ой, як непросто. Другий день навчання. Як взагалі він тобі дався після тривалого карантину? Ну, все добре, тільки дуже-дуже сильно хочеться спати, утомлена. Ну, на карантині більше вчили уроки, так дуже втомлені прийшли. А так, ну, все добре, оцінки вже отримали і теж добрі. Що називається, з корабля на бал. Відновлений навчальний процес зустрів учнів гімназії номер 1 своєрідним випробуванням. Сьогодні дуже важкий день, тому що сьогодні в нас аж 2 було контрольних. Це дуже було, ну, важко перенести, і всі діти дуже багато чого вчили, ну, хотіли дуже добре написати. Такий собі міні-іспит зненацька учнів не застав, адже поряд із відпочинком під час карантину знайшлося місце і навчанню. Я створила для батьків у Вайбері групу, де розмістила завдання з української мови, літератури, зарубіжної літератури, математики, історії, географії, біології. Батьки мали змогу побачити ці завдання, повідомити своїм дітям і проконтролювати, як вони готують ці завдання. Ну, я думаю, що це було і легше підготуватися, тому що якраз цей тиждень, що дітей кілька тематичних контрольних робіт, це було більше часу їм підготуватися і легше опрацювати матеріал. Байдикувати не довелось, одноголосно запевняють діти. Адже, як кажуть, годину в тісі – роботі час. Своє дозвілля під час карантину учні доволі раціонально спланували. Трохи відпочивала, але потім учила всі уроки по географії, біології, історії, тому що нам задали дуже багато уроків, параграфів. Ну, трохи я провела часу з своїми друзями, але не багато. Болів весь тиждень, два. Потім відпочивав і робив уроки. Дуже багато разів я вчила уроки. Також у мене на карантині було день народження. І я ходила теж, ну, дуже багато на день народження. А так, звісно, я їх проводила з сім'єю. Наздоганяти навчальну програму прилуцьким школярам не доведеться, адже всі вчителі попрацювали, поєднали уроки. І, відповідно, я думаю, що весь навчальний матеріал, ми його опрацюємо, діти все встигнуть засвоїти і матимуть гарні результати в кінці навчального року. Щодо рівня захворюваності на грип та ГРЗ учнів гімназії номер 1 ситуація стабілізувалася. На сьогодні приблизно 7% дітей не відвідують заняття. Загалом по школам міста показник відсутніх учнів – 9%, по дошкільним навчальним закладам – 10,4%. Станом на 26 лютого у прилуцькій медики діагностували грип у 57 осіб, з них 14 – діти. Наразі ситуація керована, говорять спеціалісти, але розслаблятися не варто. Пік захворюваності очікується на початку березня.